Ну що ж, як і обіцяли, зустрічаємо в студії житомирську письменницю, голову Міжнародного поетичного братства імені Юрка Гудзя Марію Рудак. Доброго вам ранку. Доброго ранку всім. Як прокидаються поети і письменники? Ви знаєте, спокійно. О котрій годині? Ми, до речі, там читали, що о 4-й годині деякі письменники прокидаються. Пів 7-го ранку. Для чого так рано? Вже 4. Ще кури сплять тоді. Ну так якраз ніхто не заважає, що написати твір. І прийти з новим твором на ранок на каналі «Юа Житомир». Так, це... О 7-й ранку прокидаєтеся. Де зазвичай черпаєте натхнення і в яку пору дня вам краще писати? Чи то зранку, чи то ввечері, чи то вдень? Немає різниці, в яку пору. Буває, що назріває якийсь твір, що дуже довго його обдумуєш, і бачиш, що багато разів до нього повертаєшся, і не в змозі потім не написати про нього. Я вважаю, що нічого в цьому житті не буває просто так випадково. І ці книги були б не написані, якби життя не навчило. І прийшлось мені першу книгу видати «Рай дерево» у 2012 році, тому що раніше не було можливості видати поезію. І ви знаєте, вдало пройшла, написано чимало пісень. І жіночки полюбляють дуже читати мої поезії, тому що тут все більше про наше бабське написано. Лірика, я так розумію, ні, так? Ні, це поезія, вся поезія. А ось слідом пішло «П'яні кози», коли дитина моя вже майже, як кажуть, були відраховані її дні, і дуже було важко на душі, і чомусь, ви розумієте, такий противага така, протиріччя, да, що тут ти і поплачеш, і тобі важко, і разом з тим пригадуються якісь смішні ситуації, які були, і створили ми «П'яні кози». «П'яно-п'яно, дічі, пер фавор», або «Кекоза сучесу», що трапилося, чи… Це в італійською заговорили, чи спокійно, да. І за того вийшли «П'яні кози», тому що тут три розділи, як я ще була невістка, дуже цікаві, життєві. Потім про свого діда Петра Климовича, якого звали «Добрий день», і дуже був кумедний дід. Жив 84 роки, і є про італійські випадки, які, ось «Свекрушина наука» навіть є, і італійські пригоди, які траплялися з жіночками, це коли вже добре, як кажуть, звичайні, знаєш, пригоди українок в Італії. Да. Звичайні, да. Звичайні, тобто, ну, до речі, Наталочка, ти ж українка і бувала не раз в Італії. Да. Бувала в Італії, так. Там є про твої пригоди? Я потім обов'язково почитаю. Так. А ось третя книжка, дуже серйозна книжка. І я вважаю, що це засторога для тих, хто вважає, що для того, щоб було краще життя, щоб поповнити бюджет, зірвалися і погнались за кордон. І ось з 2002 року була така хвиля, що дуже багато виїздили, особливо жінки їхали в Італію. Що з цього, як, що до чого, переказувати саму книгу не буду. Лише зауважу, що «Голос України» тут розклав мою книжку на полочки, на полички, і тут указали, що були правила. Детальний окремі аналіз зробили, да, так? Окремі були такі правила, що якщо ти хочеш їсти, хай ти там вмираєш з голоду, ти не маєш права сама заглянути у холодильник, сама щось взяти з кастрюлі чи з підплівки, тому що подумають, що ти весь час це робиш. Якщо вони в день лягають відпочивати, то якщо ти встанеш і будеш ходити по хаті, подумаєш, що ти щось шукаєш, щоб чи вкрасти, чи якусь шкоду зробити. От, і коли ти йдеш у магазин докупити собі харчів, то поки ти прийдеш з того магазину, то вже будуть по телефону знати твоїх хазяйка і хазяїн, і їх буде дуже, цих сеньорів, як сказати, будуть дуже на них сваритися, що як це так, ви взяли странірку, за то і називається, угу, і ви її не годуєте так, як слід. Ну, звичайно, і якщо хочеш привезти якусь подругу до себе, то вони ж не знають, яка ціль цієї подруги. Подруги ж то різні бувають. Може обікрасти. Одна була така, що з першого ж дня, з першої години хотіла звабити мого хазяїна молодого. Підказувала йому, вже по-італійськи трошки вивчила, бо була на сході, і всяко давала ознаки, що вона не тільки буде тут прибирати, їсти, готувати і дивитися його те, що, а ще готова на все, тільки б він замість мене взяв на роботу. От, і мені було тоді сказано, що ніколи нікого не можна приводити до нас, навіть на подвір'я. От, і ми платимо гроші за те, що ти виконуєш роботу, ти ж не живеш тут, так?
А виходить, ось такі, це ви так описували такі так, будні вітання, знаєте, українських заробітчан. Да, а звідки ви це знаєте? Ви туди їздили, чи ви спілкувалися? Ви працювали там? У 2002 році по 2004 і потім приїхала, побула тут місяці, знову мене на 4 місяці забрали підмінити одну колежанку із Луцька. І за все було через себе пережито. Тому я маю право застерігати тих, хто їде туди. Тому що якщо ти їдеш по контракту, це одне. А коли ти їдеш, що добра тьотя чи дядя сказали, то ти ще не знаєш, хто в тебе забере той паспорт, де ти будеш жити, чи тобі заплатять гроші, чи ти з тими грошима доїдеш додому. І це дуже серйозна така тема. І зараз вона дуже-дуже актуальна. Десь ось в перших числах жовтня, я так надіюсь, має бути презентація цієї книжки в бібліотеці імені Василя Земляка. Там готуються дівчатка, сьогодні будуть переговори, на котре число ми зупинимося. І запрошую всіх, бо крім того, що тут є серйозні речі, тут є і гуморні речі, і ще заодно буде поезія. Та, що мене жінки просять. Ну, сподіваємося все-таки, що їздити за кордон, краще все-таки відпочивати, правда? Так. А не працювати на когось. І ще, двоє-троє, коли їдуть. От їде чоловік і дружина. Так, щось у чоловіка не вийшло, дружина підстрахувала. У дружини щось не вийшло, в неї є захист, в неї є чоловік. Або хоч би дві сестрички, або хоч би мати і донька. Тоді це краще. А коли ти працюєш, і спиш на роботі, на своєму робочому місці, де й вночі тобі нема спокою, оце вже є найхуже, що може бути. Чи був у вас час, коли ви працювали в Італії, чи був у вас час на написання ось було таких книг? Знаходили час? Знаходила так? Час. Мені Юрко Гуць передбачав мою дорогу, поїздку. Навіть сказав, де я можу призупинитись, куди мені звернутися, коли мені буде дуже край. І мені дуже було дивно, що у 2002 році, 22 лютого, його ховали. Я десь у 28 лютого чи на початку березня, вже добре не пам'ятаю, поїхала туди. І мій шлях, це те, що він казав, збувся. Я прислухалась до його порад, і коли дуже довго не було роботи, коли під монастирем чекали не раз на їду, ось така фотокартка, вона, мені здається, дуже пророча, тому що тут я вся і вся під монастирем. Нас Карітас годував, вранці в одній церкві їли, в обід в іншах кормила, а вже вечором а третє. А це так сонце падало? Ні, це не сонце, це таке сяйво. І вона каже, я 30 років фотограф. Вибачте, це не є ізіян. А це Боже благословіння на тебе падає. І хочете вірте, хочете ні, але через церкву, через Сувору Марію Розу, це така старша монахиня, я отримала роботу, де мені було дійсно як благословіння. Тому що спочатку, 4 місяці, я так хотіла їсти вдень і вночі, що плакала вночі, не могла заснути. А потім сталося диво. Сеньора дуже мене поважала, її не стало. Мене взяли через цих хазяїв до другої сеньори, ще важчої. І коли вихідні вони приїздили, мене забирали, возили в ресторан, привозили до себе додому, закормили мене, що дуже було дивно. І вони мене супроводжували аж до кінця, допоки я не уїхала звідти. Так що вони були ангели-охоронці в мене. І це означало лише одне, що я себе відрекомендувала як перша українка, яка появилася в їхньому Кальватоне. І було дуже гарно від того, що вони старались вивчити, що таке Житоміж, Житомир, Соно Капітале, що ваша столиця. Я сказала Київ, вони все время твердили, що Київ. Який Київ? Київ, все, Київ, окраїна, ну окраїна, Україна, Україна, все. І приїхала сюди відпустку, завезла їм Мокрицького довідник той старий по Житомиру, і навіть показала вугол на нас на Польський бульвар і трошки видно мого будинку край. І вони дивувалися, що невже ви так живете, а чому ви приїхали сюди на заробітки, що вас спонукає. Оце єдине, що молоді зараз дуже важко розраховувати на свої сили, тому що квартири дуже дорогі, гніздовити десь треба. Діти зараз ухожені і хочеться найбільше дати дитині, а для цього потрібні кошти. Найти роботу дуже добре, коли зрозуміють тебе, поставляться з розумінням і тебе зарахують, і тобі якісь відсилання на пенсійний фонд і на все інше. Але ж... Ну що ж, пані Марія, ми будемо сподіватися, що ангели-охоронці завжди будуть з вами. Так. І, будуть... і ви будете писати не лише на роботі, коли вам буде дуже сумно, але і також ви будете писати, коли вам буде весело, ви будете щасливою. Так. Тоді ваші поезії і ваші твори будуть ще більш яскравими і сильними. Дякуємо, що ви дякую. До нас дякую. Завітали. Нагадаю, гостею студію була поетеса, письменниця Марія Рудак.
Ну, а ми рухаємо.